Crop. Урожай. Cross. Хрест. Cross out. Викреслити. Crowd. Натовп. Crowded. Переповнений. Crown. Корона. Crucial. Вирішальне значення. Cruel. Жорстокий. Crush. Тиснява. Cry. Клич. Cry out. Викрикувати. Cultural. Культурний. Culture. Культура. Cup. Чашка. Cupboard. Комору. Curb. Бордюрний камінь. Cure. Вилікування. Curious. Допитливий. Curiously. Дивно. Curl. Керл. Curl up. Скручуватися. Curly. Кучерявий. Current. Ток. Currently. В даний час. Curtain. Завісу. Curve. Крива. Curved. Вигнутий. Custom. Виготовлений на замовлення. Customer. Клієнт. Customs. Митниця. Cut. Вирізати. Cutback. Скорочений. Cut down. Обрізати. Cut off. Відрізати. Cut out. Вирізати. Cut up. Розкритикувати. Cycle. Цикл. Cycling. Їзда на велосипеді. Dad. Тато. Daily. Щодня. Damage. Пошкодження. Damp. Вогкість. Dance. Танець. Dancer. Танцівник. Dancing. Танці. Danger. Небезпека. Dangerous. Небезпечно. De. Сміти. Dark. Темно. Data. Дані.